Доброго ранку, ми повернулися і зараз хочеться закликати до екранів усіх матусь майбутніх випускників. Друзі, татусь, мами, татусі, студенти майбутні. Так, якщо ви, наприклад, не склали ЗНО, не дай Боже, або якщо ви не хочете, знаєте, вступати в традиційну систему, типу дитячий садок, школа, інститут, знайте, що у вас є альтернатива, тому що сьогодні можна отримати престижну освіту, престижну спеціальність, актуальну на даний момент, менш ніж за 5 років, як це в традиційному університеті, і, до речі, абсолютно безкоштовно, без огляду на якісь там результати зовнішнього незалежного тестування. Зараз в Україні почала діяти унікальна IT-фабрика, яка працює в форматі інноваційної французької школи 42. Там немає жодного вчителя. І деяким студентам, як виявилося, це дуже-дуже подобається. Не лякайтеся, ні студенти, ні абітурієнти, ні батьки. Дійсно, 21 століття. Давайте вже собі розуміти в голові і конструювати різні моделі реальності. Вони всі дієві і вони всі можуть мати місце. Тобто все, світ не зійшовся на якомусь дипломі і на традиційній освіті. Давайте дивитися, як взагалі це відбувається. Це як літак без пілота, вуз без викладачів. Як воно? Навіщо? Чому? Хто там? Увага на екрани. А потім ми цих сміливців, абітурієнтів побачимо у нас в студії. Нетипових студентів. Ще 2 роки тому Марина працювала економістом, мала диплом Київського політеху і разом з ним жагу змін. Я вирішила спробувати себе, свої сили, тим паче, що я планувала дещо змінити, щось спробувати нове. Тоді вона дізналась про єдину в Україні IT-фабрику, спробувати вступити до якої може кожен. Дівчина подала заявку на вступ і пройшла відбір. Я не можу сказати, що це легко. Звичайно, що потрібно бути наполегливим, потрібно докладати досить багато зусиль. Місяць терпіння, наполегливості та змагання з конкурентами. І Марина вже 2 роки отримує IT-спеціальність. І водночас навіть працює за новим фахом. А Юра з Києва взагалі отримує одразу 2 освіти – кіберзахист у Київському національному університеті та програмування в IT-фабриці. Тут кожен має спочатку пройти онлайн-тест, далі особисту співбесіду, після того 4 тижні інтенсиву. Загалом така система мене дуже якби приваблює, оскільки багато людей, які не вмотивовані, вони там відсіюються на перших 2 етапах. Якщо ні, то на 3-му етапі там впродовж 2 тижнів. А найбільш мотивовані якби залишаються і продовжують навчання. При цьому вчаться всі безкоштовно та без жодних викладачів. У нас є програма, яка розроблена вчителями, вона оцифрована повністю і вона виглядає як гра. Сам процес навчання, він гейміфікований і діджиталізований. Тобто людина приходить і вона проходить певні місії, як в грі, приходячи з рівня на рівень. Під час вступу ніхто не звертає уваги на попередні досягнення чи фах потенційного студента. Ми не дивимося на результати ЗНО, ми не дивимося на те, чим займалася людина до того. Головне, щоб вона пройшла ті тести, які дають змогу нам зрозуміти, що вона буде прогресувати в нашому форматі. На молодь тут і орієнтуються. Беруть учнів від 17 до 30 років. Подати заявку на навчання можна будь-коли. Закінчити і за 1,5, і за 3 роки. Все залежить від того, скільки часу ви готові приділяти навчанню. Для студентів тут всі умови. Сучасне обладнання, комфортні кімнати для занять. І не тільки. Кімнати відпочинку, зелені галявини для пікніків, спортзал – все також безкоштовно. І дуже нагадує сучасні європейські університети. Не хвилюйтеся, все, як ми почали з цього. Знайомтеся, друзі, перед нами студенти ось цієї школи Unit Factory. Юля Маковецька, 18 років. Юля, доброго ранку. Юля, як щойно сказала, за лаштунками, фактично спеціально завалила ЗНО, незалежне оцінювання, і подалася до Юніту. Зараз пояснить, чому. І Данило Вдовенко, 19 років, студент Unit Factory. І також він отримує 2 освіти. Він отримує ще й традиційну освіту у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Тільки там у Юніт він вивчає програмування. А у Шевченка він вивчає кіберзахист. Правильно кажу? Так. Все. Доброго ранку вам. Щось неймовірне ми зараз побачили, якусь футуристику, майбутнє, не українське, на перший погляд, здається. Юля, хочу з вас почати, тому що ви зробили дуже нетиповий крок для українських абітурієнтів. Ви свідомо, фактично, полишили традиційну вищу школу і перейшли у Юніт, чи і ЗНО завалили. Чому? Я хотела развиваться, я хотела практику, я хотела
такие, ну, сразу в бой. Мне не хотелось еще ждать 4 года, чтобы чему-то научиться. Я хотела сразу практиковаться, и Юнит — это та возможность, где я могу сразу выполнять проекты, сразу... Тобто, Юль, та система вищої навчальної школи в Україні, або навіть за кордоном, от виправте мене, якщо я не правий зараз, вона перешкоджає сучасному світу. Та? Тобто вона навчає багато теорії якоїсь непотрібної, а там одразу в бій і все. І ви цього захотіли, правильно розумію? Так, да, і ми звичайно тільки наш предмет, якщо можна так сказати. Данило хитає головою, тому що він ще у Шевченка навчається, каже, що не так? Ну, загалом, перш за все, традиційна освіта не потрібно і так відкидувати відразу, оскільки все, що зараз побудовано в світі, там електроніка, мобільні телефони, зв'язок, радіо, все інше, воно побудоване на якби засадах традиційного навчання. Це фізика. Базової освіти, так. Так, так, так. І якби відкидати і відразу казати, що це невірно, ну, я б не сказав, що це є зовсім правильно. Данило, але тоді навіщо тобі Юніт? Оскільки ми якби більше практикуємо, чим вивчаємо теорію. Але особисто я вважаю, що без якихось глибоких знань в тій же математиці там неможливо досягнути великого успіху. Назовемо це так. Оскільки ми все рівно вивчаємо математику в тій чи іншій там мірі, особливо якщо там є люди, які йдуть на графіку, 3D-моделювання, вони мають знати, як там всі ці промені працюють і все таке. Дань, Юль, ну а скажіть, як вам навчатися от такій нестандартній системі і без вчителів, де ви просто самі сидите і працюєте повноцінно, і як ви вже сказали, ви потім самі себе і перевіряєте, ось що найцікавіше. Як воно вам? Невероятно круто, это просто мечта, а не жизнь, я бы сказала. Да, я мечтала вот именно о такой учебе, как в фильмах я бы назвала, таких американских. Ми учимося просто і наслаждаємося. Ми проводимо все время. Прогресивне навчання вже ну сучасного світу, яке в Україну ну можливо тільки заходить, але маємо надію, що воно буде й далі розвиватися. І ви цьому реальний приклад. От знаєте, сидять хлопець і дівчина. Та одна не навчається ще у традиційному вузі, а хлопець навчається. І от всіх горять очі і кажуть, самі себе перевіряють. Знаєте, що думають люди зараз? Я там трошки думаю навіть про це. От ледаще, яке саме щось зробили, самі себе перевірили там. За пивом домовились і так далі. Ви по 14 годин інколи сидите у тій школі, яку ви зараз бачили, і потім спочатку вас перевіряє машина, правильно, там первинне завдання, а потім ви перевіряєте декілька разів один одного. Як це відбувається? Розкажіть цю систему, тому що це щось неймовірне. Ну, во-первых, все студенты понимают, что проверка – это наш способ оценивания, и как бы кому мы сделаем хуже, если поможем, то есть только себе. Поэтому оценки у нас проходят очень честно и иногда сложнее, чем договориться с каким-то преподом. Иногда попадаются очень принципиальные. У нас студенты на проверку проходят рандомные. То есть мы не знаем, мы узнаем, кто придет к нам на проверку только за 15 минут до начала проверки. Мы не можем отменить проверку, и нам приходит абсолютно любой студент. Тобто у вас комунікація один з одним – це так само частина навчання, як і, власне, все інше. От, Дань, є з чим порівняти, так? Є класична оцінка від викладача, професора старого, який побачив світ вже, і від колеги такого самого, як і ви. Що краще, що ефективніше? Ну, можу сказати, що зараз ефективніше навіть перевірка зараз в Unit Factory, коли перевіряють студенти, оскільки я з самого першого набору, і коли ми з цим стикнулися вперше, то у нас не було когось, хто пройшов цей шлях і знає всі підводні камені, наприклад. І, але зараз, от, наприклад, коли Юля якраз поступила в Unit Factory, то у неї вже є люди, і у багатьох студентів є люди, які пройшли той шлях, і вони можуть якби пояснити самі такі складні моменти. Ось, і тому навіть я бачу, що прогрес там півтора в два рази швидше, чим ми його проходили, тобто проекти і все інше. Але щодо до університету, то ну, це порівняння, якщо, якщо порівняти, то це, наприклад, якщо перевіряє людина, яка з вами проходить весь шлях, так, учиться, вчиться по вашій програмі, і людина, яка бачить це зверху. Тобто є така фраза, наприклад, є людина, яка знає, що таке дерево, але вона не може зрозуміти, що таке ліс. Відсторонені, так, викладачі? Тобто зверху. До речі, от про те, як вступити в цю школу, що для цього потрібно, ми поговоримо буквально за декілька хвилин. Дочекайтеся. Друзі,
Друзі, у нас в гостях студенти інноваційної школи Unit Factory Юлія Маковецька та Данила Вдовенко. І от зараз найголовніше питання, мабуть, у тих студентів, які там сидять по той бік екрану, чи можна у вашій школі навчатися дистанційно з іншого міста, наприклад, чи потрібно переїжджати до Києва? Ні, не можна. Це основа нашої учоби, заключається в тому, що ми повинні комуніцирувати. Тому ми всі повинні присутствувати во время обучения. Главний фактор – це наше общение, то, як ми працюємо друг з другом, допомагаємо. У нас є групові проекти, які ми повинні робити вместе. Ну, але от ви за лаштунками сказали про те, що ви жодного разу не пожаліли, що ви переїхали, і з огляду на те, що навчання безкоштовно, то, в принципі, це абсолютно реально – перебратися до столиці і навчатися саме в такій школі. Як вступити? І чи потім можна знайти роботу, ну, наприклад, в Кремнієвій долині, я не знаю. Давай спочатку про те, як вступити, давай, щоб не змішувати. Так, як вступити спочатку? Це дуже складно, наскільки я розумів. Ну, у нас є три процеси. Перш за все, це онлайн-тест, якщо можливо так його назвати. Тобто, і це інтерактивна гра. Ось, після онлайн-тесту йде особиста зустріч, коли... З ким? З представниками адміністрації, можна ж їх так назвати, Unit Factory. Так. Ось, після цього, якщо проходить все добре, то потім 4 тижні випробувальний термін, називаємо це так, це коли інтенсив по мові програмування C. Ось там потрібно знаходитись десь в середньому 12-14 годин на добу, робити проєкти. У школі безпосередньо? Так, так. І вже з майбутніми колегами, своїми студентами, тобто ви вже комунікуєте там, вже на вступі, вже вчитеся розмовляти один з одним. Так. І найважливіше те, що туди може якби потрапити будь-хто. У нас 50% загалом студентів – це філологи, тобто з філологічної освіти. Так. І дуже багато, ну так, процентів десь 20, напевно, це люди взагалі ще без вищої освіти. І 18% дівчат. І тому, коли кажуть, що в ІТ немає місця дівчинам, то якби ми... 18% – це багато. Тут вирушити цей стереотип. 70% зараз в уряді іспанському жінок, тому тут 18% – це багато. Окей. Ще які документи потрібно здавати? Тому що ви кажете про філологів, інколи після школи одразу, інколи трошки старше. От що треба? Я так розумію, що документи про ЗНО вже не треба для вступу. А що треба? Паспорт. Все. І тест. Просто підтвердження твоєї лічності. Круто, добре. Я так розумію, це тільки для айтішників і для тих, хто розуміється на комп'ютерах. Це вся школа. Не для тих, хто розуміється. Для тих, хто хоче розумітися. Ага. Тобто, чекайте, я тоді тест не пройду. От я хочу бути айтішником, але я от, ну, не знаю, я там можу в Фейсбук зайти. Ти не зможеш 12 годин за комп'ютером. Це я тобі точно можу сказати. Але я просто не розуміюся на цьому. Дійсно, там тільки комп'ютерні спеціальності, так? Так, ну я була повним нулем в цьому, я нічого не знала. Серйозно? Так, я хотіла. Чекайте, що значить повним нулем? Це як? Ну, спочатку мені було складно навіть працювати за Mac, тому що у мене Windows, а з iOS було складніше. Я дивилася, як же закрити вкладочку в iOS. Все з нуля починало. Все з нуля. Ну як, я була звичайним користувачем ПК, який мог зайти там в інтернет, нагуглити щось і все. Данило, ну а ви, якщо вступили ще до кіберзахисту у Київський університет Шевченка, я так розумію, що ви не з нуля починали? З повного нуля. Як? Ну, максимум це Паскаль в школі, але це я можу навіть не рахувати. Ну, я теж у школі проходив Паскаль, але це ще не... Але ну, це навіть не програмування, тобто, так, ну, особисто для мене. Тобто це базові якісь алгоритми. От, тест, про який ви казали, це от просто він дає змогу зрозуміти, чи є у вас, наприклад, там логічні якісь навички. Так, тобто чи можете ви якось це все прораховувати і все інше. І для цього не потрібно якесь там знання всіх мов програмування, там 2 роки досвіду. Круть. Дань, звучить просто як... По закінченню, що ви отримуєте? Диплом чи якийсь сертифікат? Чи руку і куди ви потім з ним можете піти? Тиснуть руку, кажуть, що все дуже добре. Ні, насправді сертифікат, там в залежності від того, в який період потрібно закінчити освіту. Тобто, якщо пройти на максимум, то це senior degree, це типу як найвище там. Так, як, і що далі? І які двері відкриваються перед вами? Компанії, загалом всі компанії. У нас... Закордонні, українські? Весь мир. Майже практично всі. У нас навіть в Unity є компанія, яка зараз співпрацює з французькою школою 42, там Creative Valley. Це де коли студенти такої школи 42 в Франції виходять і створюють свої стартапи, отримують міжнародний досвід, тобто круть. Знаєте, не люблю ці фрази такі великі, пафосні, але тим не менш, зараз от була Юля і Данило, знаєте, як був фільм про
Мілофон колись. От з майбутнього. Ось і ви теж для нас з майбутнього. Спасибі, що розказали, спасибі, що сміливі. Спасибі, що це зробили, і спасибі, що надихнули. Юлія Маковецька і Даніель Вдовенко були нашими гостями сьогодні, студенти Unit Factory. У нас невеличка пауза, після неї ми повернемося.